ваші мікрофончики і, звичайно, закидаємо смайликами, лайками та сердечками наших спікерів. Добре? Це велика підтримка. Все, Катюшо, ми вас слухаємо. Доброго всім вечора. Я рада вітати кожного, хто сьогодні присутній на нашій зустрічі, хто вирішив присвятити цей час своєму здоров'ю. І не буду довго затягувати час, зразу перейду до наших чудових продуктів. У нас сьогодні ультрабіом, локло і флора. Це Bacillus coagulans і ПРО-Б11. Зачепимо цю тему сьогодні також, оскільки, в принципі, клітковина і флора – це запорука здорового кишківника. А я хочу сказати, що все з нього і починається, так? Чому ми сьогодні будемо приділяти увагу флорі, будемо приділяти увагу харчовим волокнам, так, клітковині, тому що наш імунітет знаходиться в мікробіомі, а здоровий мікробіом, так, це наш здоровий кишківник. І це по такій цепочці розтягується у те, що дбати про наш кишківник дуже необхідно. І у наш сучасний час, як показує особисто моя практика, як я бачу у практиці колег, дуже мало людей набирають добову норму клітковини у своєму раціоні. І ось для того, аби забезпечити собі моторику кишківника, своєчасну дефекацію, приріст так, дійсно, зараз йдемо в спортзал. Мама буде... Збилась з думки. Попрошу вимикати, будь ласка, мікрофон. Для того, щоб забезпечувати здорову роботу нашого шлунково-кишкового тракту в цілому і окремо кишківника, нам необхідна достатня кількість клітковини у раціоні. Як показує практика, з їжі ми її беремо недостатньо. І сьогодні ми поговоримо про ті продукти, які забезпечать нам якийсь відсоток цієї клітковини у нашому раціоні, так? А окрім того, які збагачені ще вітамінами, які збагачені, наприклад, ультрабіом, зараз детально поговоримо, це унікальна суміш клітковини. Я дуже люблю ультрабіом за те, що він містить не лише клітковину, так? А містить ще дуже важливу для нас амінокислоту. І саме ультрабіом, він буде корисним, якщо є синдром розрятованого кишківника. Трішки пізніше поясню, чому саме він. Окрім того, ультрабіом може бути таким повноцінним перед детоксом. Кажу так, тому що для того, аби загальний зробити, допомогти органам детоксикації організму, потрібно більше, але ультрабіом, він неймовірно показує результати в комплексній роботі по кишківнику та по системі ЖКТ загалом. Давайте подивимось на склад. Це основні, як ви бачите, наші інгредієнти. Псиліум, хлорофіл, червоний буряк і інулін. Це дуже важливі речовини, які являються джерелом як розчинної, скажімо так, і нерозчинної клітковини. Нам потрібно два види. Для чого? Для того, що одна слугує... того, аби накормити нашу мікрофлору, а інша слугує для того, аби набирати об'єм і формувати калові маси, а також такою, можна умовно сказати, щіточкою для нашого кишківника.
Також ми дивимося по складу, що у нас тут, окрім того, дуже багато різних речовин. І пектин, і акація, і зелений чай, і морква, і томати, і куркума. Так, і багато всього іншого. Для чого це зроблено? Для того, аби отримали ви в одному стіку, одному пакетику повноцінний вплив на детокс-систему. І разом з тим забезпечили собі стабільну дефекацію. А це дуже важливо для здоров'я, оскільки якщо ми не ходимо щоденно в туалет, накопичуються токсини і назад вони смоктуються у кровотік. І що ми маємо? Ми маємо таке замкнене коло, яке отруює наш організм і приводить до висипань, до загальної інтоксикації, яка проявляється у втомлюваності, яка проявляється у відсутності енергії, і я вже не буду поглиблюватись далі у якісь новоутворення і так далі, і так далі. Окремо я хочу зупинитися на амінокислоті, яка міститься саме в ультрабіом, це L-глутамін. Чому хочу наголосити на цьому і акцентувати увагу? Тому що, згідно досліджень, саме ця амінокислота впливає на стінки нашого кишківника, на цілісність цієї стінки. І коли у нас в зв'язку зі способом життя, з харчуванням, зі стресом виявляється синдром роздратованого кишечника, так, коли у нас є вже такі у стіночці, у ворсинках умовні маленькі пробоїни, у нас починається, ну, знову ж назвемо для простоти сприйняття умовно, отруєння організму. Хоча по факту так і відбувається. Але щоб у вас не змалась картинка, що там все витікає кудись кров. Трішки не так. І саме ця амінокислота забезпечує нам як один із факторів цілісність стінки кишківника. І ось який я хочу таку, щоб ви зрозуміли паралель, коли у нас стабільний стрес, доведено, що продукування цієї амінокислоти дуже падає. Тобто таке виходить замкнене коло, що якщо ми у стресі, наша стінка і так тонка, вона і так вразлива, так ми ще й не можемо продукувати амінокислоту, яка забезпечує нам цілісність. І здавалось би, що робити, адже коли у нас стінка кишківника не щільна, не герметична, умовно, знову ж таки, я говорю умовно, щоб ви зараз не думали, що у вас там якісь можуть бути дирки чи щось таке, то у нас напряму, якщо у нас в кишківнику бардак, напряму йдуть сигнали по блукаючому нерву в мозок про апатію, про відсутність енергії, настрою і так далі. Саме тому вважається, що здоровий кишківник є запорука здорового ментального стану. Розумієте? Тому дуже важливо брати на це акцент. І у кого пацієнта, або, можливо, у вас проблемна шкіра, чи ви розумієте, що у людини діарея, постійне бурчання, бурління, можливо, навіть в аналізах є патогенна мікрофлора, то ультрабіом буде такою першою допомогою, аби завести людину в терапію, тому що не всі клієнти зразу хочуть приймати програми, багато БАД. А ультрабіом, він приймається дуже легко, він в стіках. Я хотіла взяти свою упаковку, вам показати прямо, але замоталась і забула. Я його також приймаю опціонально, періодично. Мені подобається смак, тобто він зелененький, приємний, як смузі,
і немає ніяких складнощів у людей з його прийомом. Тому дуже рекомендую вводити у свій раціон. Сертифікація якості. Ультрабіом повністю пройшов по якості у компанії. Так, він провірений на пестициди, на інші речовини, а також, найголовніше, на якість сировини. Що сировина має потенціал про той, який вказано у продукті. Тут ви можете побачити прекрасні відгуки про те, що він прекрасний на смак і гарно допомагає впоратись не лише з питаннями до кишківника, а ще й з надмірною вагою. Як це працює? Коли ми вживаємо харчові волокна у нашому раціоні, додаємо, нам не так сильно хочеться їсти. Це об'єм в шлунку, це зразу функціональне харчування, речовини попадають зразу, куди їм потрібно. Організм зразу здобуває вітаміни, так? І за рахунок того, що відбувається зразу насичення і є об'єм, нам уже не хочеться з'їсти велику порцію їжі. А в принципі рекомендується, навіть якщо це дієтичне харчування, можна одним стіком або двома ультрабіому замінити прийом їжі. І таким чином вже зменшується загальна кількість калорійності та БЖУ на день, збільшується активність і йде таке ефективне схуднення, оскільки ви не просто пропустили прийом їжі і залишили свій організм без клітинного харчування, так? Тому що коли ми на дієтах, найбільше страждають завжди клітини. Ми себе мучимо, аби досягнути до якогось свого бажаного тіла, а клітини в цей час не доотримують поживних речовин, тому потрібно на це також звертати увагу. І як ми знаємо, ультрабіом у нас доступний лише на ринку Європи, а в Україні у нас є схожий продукт, який називається локви. І він не менш цінний і являється джерелом харчових волокон. Більш того, у складі також є кориця, у складі також є псилівум і багато різних подрібнених фруктів, овочів, ягід, корінних плодів для того, аби знову ж таки забезпечити не лише об'єм, так, не лише харчові волокна, а і вітамінну підтримку функцій детоксикації організму. Тому локву також показує прекрасні результати у складах програм або у індивідуальному прийомі. На смак локву взагалі як яблучний смузі з корицею. Його люблять навіть мої діти без проблем ніяких, тому що я його використовую також в моменти, коли є якась інтоксикація, якийсь вірус, якась бактерія, щось ми підхватили. І як сорбент замішую дітям смузі, і він також на себе сорбує певні речовини, що може бути також паличкою-виручалочкою не лише у прийомі комплексному, а й точково. Тобто ми повинні розуміти, що ультрабіом, що локло ми можемо приймати як курсово, як в складі якихось програм, так і точково. Тобто, коли у нас ми розуміємо, є певна інтоксикація організму, ви розумієте, що ви в дорозі і вам немає часу десь з'їсти клітковини нормально. Тобто, у мене, наприклад, ультрабіом стільки завжди є в сумці, тому що я часто в дорозі, і я розумію, що я не завжди можу забезпечити себе адекватною їжею. А коли у мене є
ультрабіон, так, що там колаген, я можу накормити свої клітини, свій організм і бути спокійною, що завтра у мене не накладеться відсутність дефікації, поганий настрій і так далі, і так далі, і тому подібне. Тому можна використовувати ці продукти також опціонально. Так, не підтягнулись. Ага, підтягнулись не в тому порядку. Слайдики про флору. Що хочу сказати по флорі? Ми повинні розуміти, так, що наш кишківник – це така велика-велика структура. Я зараз не буду поглиблюватись у фізіологію, але там живуть наші дружні бактерії. Там живуть так само умовно патогенні бактерії, флора, так? Інколи там багато патогенів, тут уже який у кого стан. І потрібно засвоїти просто одне. Для того, аби баланс бактерій був у вашу користь, користь вашого тіла, так? Нам необхідно постійно збагачувати свій мікробіом, постійно збагачувати свою мікрофлору. Як ми можемо це робити? Вживати харчові волокна у раціоні, або брати їх з добавок, або і так, і так. Чому? Тому що саме харчові волокна, так, розчинна клітковина, вона є кормом для наших бактерій. Тобто ми являємось носіями наших, істинно наших бактерій, які ми отримали в утробі, які ми отримали при народженні, так? Але вони не можуть жити вічно. Просто тому, що ми постійно підлягаємо якимось впливам зовнішнього середовища, ми вживаємо не завжди хорошу їжу, у нас може проскакувати алкоголь, а алкоголь пагубно впливає на наш мікробіом. Окрім того, у нас ще є антибіотики, до яких ми можемо прибігати у різних ситуаціях. А крім того, у нас ще є бактеріальні навантаження, які можуть виникнути у житті просто тому, що це життя, розумієте? Десь ми підчепили якесь бактеріальне навантаження. Тому дуже важливо нашу мікрофлору не лише кормити, так? Ми ось вже проговорили про клітковину, а і збагачувати, а й додавати нашій такій дружній армії, яка насправді є нашим імунітетом і нашим настроєм, підмогу. Як додавати підмогу? Звісно, це пробіотики. Зразу хочу сказати, чим класні пробіотики саме Nature's Chance Sunshine? Тим, що це симбіотик. Що таке симбіотик? Це коли у одній капсулці ми маємо пробіотичні культури, а також ми маємо зразу ту саму клітковину, порцію клітковини в наших капсулках безпосередньо інулін. Для чого це? Для того, аби наші бактерії, якщо ви раптом не з'їли клітковину, якщо ви раптом не знали, якщо ви раптом не вийшло у вас, вже мали базову харчову базу для того, аби розмножуватись, затримуватись. Ми сьогодні поговоримо про флору на європейському ринку, так як я знаходжуся у Європі. А ви обов'язково приходьте на наступну лекцію, тому що вона буде про флору, яка є на українському ринку також. І там моя колега розкаже вам дуже багато цікавих нюансів саме про інші види флори. Щодо тих бактерій, про які ми поговоримо сьогодні. Bacillus coagulans. Насправді можна говорити дуже довго, тому що світ бактерій, він неймовірно цікавий. Він уже на цьому етапі, коли ми дослідили не так багато, і попереду в нас ще дуже багато цікавих відкриттів, але вже на цьому етапі дуже багато цікавої інформації саме про мікроорганізми, але я не буду сьогодні поглиблюватись туди, тому що вам не потрібно не обов'язково це запам'ятовувати. Ви повинні просто розуміти, що є неймовірна кількість різних видів корисних бактерій. Вони відкривалися різними шляхами, різними способами, досліджувались, і ось ті, які заслуговують на те, щоб їх приймала людина, ми бачимо в баночках, в
перевірених компаній. Різновиди бактерій називаються штамами. Сьогодні ми поговоримо про Bacillus coagulans. Чим такий цей штам, чому він заслуговує так на увагу? Тому що він стійкий. Тобто це майже один з небагатьох штамів, який проявив свою стійкість при обробці, вживанні та зберіганні. Що це означає? Це означає, що не всі наші бактерії можуть витримати високі температури, можуть витримати кислотність шлунку і так далі, і так далі. А цей пробіотик, цей штам бактерій показав, що він може жити, він навпаки, йому прекрасно живеться при високій температурі, йому абсолютно не грає ролі там кисле чи яке середовище, він спокійно проходить повз шлунок і опиняється в кишківнику, де виконує безпосередньо свою функцію. Також хочу сказати, що саме компанія Nature Sanchez потурбувалась про те, аби вся флора, яка представлена на ринку, потрапляла безпосередньо за призначенням, тому що капсула виконана з таких матеріалів, які не під силу розчинитися у шлунку целюлоза, так, але під силу розкритися у кишківнику. Тому будьте також уважні, тому що дуже часто, купуючи флору, ми не отримуємо результату просто тому, що вона згорає у шлунку, не потрапляючи у кишківник. Це дуже важливо, тому купуйте, будь ласка, флору у Nature Sanchez, будьте спокійні, що вона працює. Наступний вид, про який сьогодні розкажу, це про B11. Що це за такий чудодійний симбіотик? Це симбіотик, який містить цілих 11 штамів корисних бактерій. Насправді це неймовірна знахідка, тому що 12 мільярдів бактерій колонії. Розумієте, це просто чудово, що ми можемо отримати таку кількість корисної флори в капсулі, тому що в аптеках, наприклад, таких аналогів немає. А якщо порівняти ціна і кількість мікрофлори, так, кількість бактерій в капсулах, то ви просто дуже сильно здивуєтесь. Я, наприклад, пам'ятаю з власного досвіду, коли у мене ще коли були маленькі діти, там закінчились дома пробіотики, я стараюсь завжди тримати флору вдома, закінчились дома пробіотики, а малий захворів. Я тоді ще не знала про Nature Sunshine і розуміла, що мені потрібно буде там з інших доставок чекати 2 тижні, а малому потрібно зараз давати симбіотик. І я була просто вражена в співвідношенні ціни. Якщо ми беремо курс в аптеці, ми переплачуємо в декілька разів. Тому замовляйте на сайті, отримуйте швидку доставку і будьте впевнені, що у вас завжди є під рукою швидка допомога. Тому що нам необхідно як курсово збагачувати нашу мікрофлору, давати підтримку, так і обов'язково після вірусів, після діарей, після інтоксикації, після переїдань, після якихось застіль, де є алкоголь, нам потрібно більше приділити уваги нашій мікрофлорі. Тому що саме в таких ситуаціях вона виснажується, вона гине, вона виводиться з ось цим потоком, який, вибачте на слові, виходить з нас. І потім у нас починається поганий настрій, ми не хочемо толком нічого їсти, єдине, що нам хочеться, це якогось солодкого, і так далі, і так далі, і так далі. Тому дуже важливо мати під рукою завжди пробіотики. Тут я також не буду зупинятися на штамах. Чому? Тому що кожен штам, він абсолютно індивідуальний, він абсолютно відповідає за якісь учасники роботи. Наприклад, перший, ось тут ви бачите рамнозис, так, лактобацили.
він напряму впливає, наприклад, на якість шкіри, так? У тих, у кого якісь проблеми з шкірою, дерматити, атипічний дерматит, він дуже гарно впливає саме на якість шкіри. А коли у нас таке різноманіття корисних мікроорганізмів, то ми можемо бути спокійні, що ніякі проблеми ні шкіру, ні що інше нас не спіткають. Хочу відмітити по собі, що зовсім недавно я перехворіла вірусом, і так як я дослідник, до речі, забула представитися, але це не суть, я чітко відслідкувала, наскільки постраждав мікробіом і наскільки круто працює флора саме найчасніше, тому що після прийому зразу ж іде відновлення. І сьогодні я запросила свою прекрасну Інну, яка з вами також поділиться своїми результатами про локло, а також про флору. Так, тут у нас були додаткові смайлики, але вже ми їх пропустимо. Річ йшла про те, що багато клітковини на одну порцію. І це дуже важливо. Інночка, якщо ти вже підключилася, я тебе попрошу, будь ласка, вимкнути мікрофончик, вимкнути камеру. Зараз, одну секундочку. Хочу, щоб наша запрошена учасниця вам на власному прикладі показала. Свої результати, тому що я насправді можу говорити багато і довго про користь цих продуктів, оскільки я сама вживаю і ультрабіом, і локло, і флору на постійній основі, десь опціонально, десь курсово, вживає моя сім'я, мої клієнти, тому я можу дуже довго говорити про те, наскільки це якісні і повноцінно функціональні продукти. Але я хочу, аби ви почули сьогодні не лише мене, тому зараз чекаємо буквально хвилинку. І вмикається наш ефір «Прекрасна Інна». Інуся, якщо ти підключилась, будь ласка, виходь в ефір. Ага, одну секундочку отримала повідомлення. Давайте тоді, будь ласка, поки підключається Інна, якщо у вас є запитання, задавайте їх зараз і тоді послухаємо Інну, тому що у нас обмежений час, мені потрібно буде о 20-й закінчувати лекцію. Є запитання до мене? Да, є. Добрий вечір. Добрий. Да, мене звати Наталія. Хотіла спросити. Дуже приємно. Да, спасибо. Хотіла спросити по поводу язвенных колиток, болезни Крона, допустим, язвенные колиты в стадии ремиссии. Как работают локло и ультрабиом на данной проблеме, скажем так? Смотрите, в любом случае вам необходимо употреблять клетчатку, но вам необходимо употреблять мягкую клетчатку. Да, я не могу вам сказать непосредственно как будут работать на вас, потому что я не знаю, какой у вас рацион, я не знаю, какие вы принимаете медикаменты, не принимаете и так далее. Но то, что вам эти продукты в минимальной дозировке и обязательно в необходимом конкретно для вас количестве воды принесут только пользу, это однозначно. Очень важно, кстати, спасибо за такой хороший вопрос, потому что я не сказала о том, что когда вы принимаете клетчатку, неважно какую, в сухом виде, вам очень важно ее тщательно размешать и употреблять ваше количество воды в день или даже на стакан-два больше.
Почему? Потому что если вы не будете пить воду, возможно скопление, да, и это ни к чему хорошему не приведет. Поэтому обязательно пить воду, а вам, Наталья, в минимальной дозировке спокойно можете принимать, это будет только польза, потому что клетчатка здесь, она достаточно мягкая, и помимо этого она абсолютно настолько измельчена, что она не повредит ни вашим слизистым, не повлияет на вашу проблему, ее не усугубит. А мягко будет работать также состоянием вашего кишечника на сейчас. Спасибо. Пожалуйста. Ще є питання до мене? Якщо запитань немає, я бачу, що вже підключилася до ефір моя прекрасна Інна. Інусь, вмикай камеру, вмикай мікрофон. А от і я, я. Супер, супер. Доброго вечора, я рада тебе вітати. Буквально 2 хвилинки розкажи, будь ласка, свою історію щодо локло, щодо флори, так, і будемо завершувати. Дякую. Я поділюся своїм досвідом, тому що він дуже такий свіжий, живий. Буквально от в січні я сильно захворіла, і якимось дивом я випила антибіотики, і я не знала, що мене чекає потім після цих антибіотиків. Я вже не знала, від чого мені було гірше, від того вірусу, чи вже після самих, якби від самих антибіотиків. І я така спочатку якось думала, що вона мене, вона саме не минала, тобто в мене був повний збій, здається, цього травлення. І я от звернулася до Катерини, тому що це такий екстрений дзвінок, і не раз якби мене виводили із таких от станів, але от, ну, взагалі з моєї пам'яті це, мабуть, був такий найважчий випадок. Ось, і я приймала локло, я от якраз закінчила його пити, цілу баночку, я приймала пробіотики і ще хлорофіл. Взагалі дуже обожнюю всі ці препарати. Локло я спробувала вперше. Ось, і це було настільки м'яко і так спокійно, без, ну, от якось так воно спокійно і м'яко привело всі процеси в норму, тобто повністю зійшли, скажімо, такі всі неприємні відчуття, які були в животі, їх було багато, і от на сьогоднішній день я вже цю історію для себе закрила, баночку локло допила. От, і ще продовжую пити пробіотик. Я його гарненько розводила, це локло, в водичці, і воно мені навіть наче як замінювало прийом їжі. Я його пила ввечері, і воно давало таке легке відчуття, приємне відчуття насиченості, ніби щось таке легке перекусила. Я дуже задоволена. Це, я ж кажу, було перший раз, коли користувалася, пробувала локло. Я розумію, що в повсякденному житті я не наїдаю клітчатку, і у мене був такий стан, що навіть коли я їла просто яблуко, свіжий фрукт, мені було дуже зле. Тобто настільки був роздратований взагалі кишківник і все, що, а от у вигляді такого м'якого, м'якої клітчатки, воно було доречно. Ось, тому пробіотик продовжую ще пити, тому що я розумію, що пройшлось по мені серйозно, і я от все ще, чисто щоб закріпити результат, от Катерина мені рекомендувала все-таки пробіотики. Я з пам'яті, з те, що я раніше також пробіотики коли пила, то це потрібно чуть подовше, не тільки як минула гостра фаза, да, а щоб от якось ще закріпити. От, тому пасибі. Бажаю всім здоров'я. А, і ще приємний бонус, зразу волосся так почало гарно рости. Зразу банка, локло, хлорофіл, зразу якісь такі побічні гарні реакції. І настрій прекрасний, так? Зовсім інша справа. Так. Я щиро дякую тобі, Інусь. Це, знову ж, підтвердження того, що наше здоров'я в кишківнику знаходиться, так, і нам потрібно турбуватися про стан нашого внутрішнього світу.
обов'язково. І ні в якому разі, ось я вам спеціально сьогодні захотіла, щоб Інна поділилася саме таким досвідом, тому що ми забуваємо, коли у нас наступають якісь такі гострі моменти, ми забуваємо відновлюватись. Ми думаємо, що ай, організм там якось сам справиться, ай, там щось там саме пройде. Але в цих процесах ми втрачаємо дуже багато корисних нам речовин. І потім це як сніговий такий така груда накопичується, і ми заходимо в якісь тотальні дефіцити, в тотальні депресивні, може, навіть і стани, тому що, знову ж таки, я наголошу на те, що стан нашої мікробіоти напряму впливає на наше ментальне здоров'я, і так далі, і так далі. Тому обов'язково ніколи після якихось таких ось вірусів і так далі не переходжуйте, піклуйтеся про себе. У мене на сьогодні все. Дякуємо, дуже дякуємо, дуже змістовно, і я гадаю, що дуже багатьом знадобиться ця інформація. Катюша, дуже тобі дякую. Якщо немає питань, ми Катю відпускаємо, бо в неї ліміт по часу, тому в нашому чаті буде запис,